Літо – чудовий час для відпусток та подорожей, але не для всіх. І поки малеча відпочиває, їхні учбові заклади готуються до нового навчального року. Дивіться далі, як це роблять тільки в Одесі. Літо – гаряча косметична пора для одеських учбових закладів. Ремонт, коли потрібно відновити краску на стінах та лакування паркету – вже звична робота. З 2014 року одеська міська влада на чолі з мером Геннадієм Трухановим встановила пріоритет – створення комфортного та безпечного середовища для навчання. Напередодні учбового року капітально відремонтовано 6 дитячих садків, 5 шкіл та 14 стадіонів, здебільшого шкільних. Триває ремонт ще 6 садочків, 22 шкіл та 2 стадіонів. Будуються з нуля 2 школи. Капітальний ремонт передбачає роботу з дахом, фасадами, утеплення, заміну вікон, вхідної групи, благоустрій території, обладнання спортивних майданчиків чи стадіонів. Такі роботи вже проведені у школі номер 15 на вулиці Кримській та номер 55 на Ільфа та Петрова. У школі номер 81 по Фонтанській дорозі посилили несучі елементи будівлі та прикрасили фасад. Що чекали довго, мабуть, нічого не сказати, бо дійсно школа і фасад, особливо пришкільна територія, потребували ремонту. І це сталося, бо, мабуть, тому, що міська влада розуміє, що діти повинні займатися в естетичному приміщенні. В этом году уже выпускники нашей школы фотографировались на фоне красивой обновленной школы. И я надеюсь, что с удовольствием побегут в первый раз в первый класс, первоклашки наши, ну и наши дети, соответственно. Мне кажется, что в такую школу нужно, хочется, вернее, не просто идти, а бежать за знанием. На Болгарській у гімназії номер 4 цього літа завершується будування окремого крила, де розташуються сучасні спортивний та актова зали. Додатково – благоустрій прилеглої території, обладнання спортивного майданчику та відновлення фасаду основного корпусу. А ось школа – пам'ятка архітектури на Старопортофранківській. Колишнє перше в Одесі дівоче училище наслідує сучасна школа номер 26. Розчищення фасаду, відновлення декору, ремонт покрівлі даху, відтворення деяких архітектурних елементів та багато іншого – складові комплексного оновлення школи. Додатково реставрація передбачає озеленіння, обладнання зовнішнього освітлення та упорядкування пришкільної території. Особливу увагу цього року міська влада приділяє безпеці. Протипожежна сигналізація, ремонт водоймищ та демонтаж пожежонебезпечних матеріалів. Поза увагою не залишається нічого. Всі ці роботи будуть виконані за рахунок міського бюджету. І пусть вони будуть спокійні, що ми дійсно хочемо зробити так, щоб діти наші пішли в безпечне, в красиве, в нові школи в цьому році. За багато будівель одеських учбових закладів взагалі не знали капітального ремонту з часів створення. Звичайно, охопити одразу всі школи неможливо, тому регулярні роботи ведуться вже декілька років, а одеська мерія планує набирати обертів. І от такий темп, який ми взяли з 2014 року, вона зберігається. Почали ми з піщеблоків, почали тим, щоб благоустраювати дитячі сади, наводити в них порядок. Дальше пошла уже более серьезные работы, ремонтные, комплексные работы. Это и спортивные стадионы, спортивные комплексы многофункциональные. Это и фасады, утепление фасадов. Это и применение новых энергосберегающих технологий. Когда есть желание, ищешь способы реализации той или иной задачи, а не причины, почему мы не сделали тот или иной объект. Поэтому сегодня в работе достаточно большое количество объектов. Я уверен, что мы все сделаем в срок.